Тікала від війни, але і тут залишилася ні з чим. Тетяна – переселенка із Сєвєродонецька. Розповідає, на початку війни її з донькою до Дніпра забрав чоловік. Ну, в Сєвєродонецькій у нас кімнату, квартиру нашу зруйнували повністю. У нас туди прилетіла ракета. Ми перед, якраз в 2022-му ми повинні були переїхати. Ми там робили ремонт. Тепер у трьох живуть в одній кімнаті гуртожитку. На квартиру грошей немає, а виплат від держави вистачає лише на найнеобхідніше. Жінка ділиться, знайти роботу важко. Не потрібні переселенці, потрібні люди на постійне місце роботи. Як ми тоді працювали у себе в місті, і тут те ж саме. Якщо дізнаються, що ми переселенці, ні, ми будемо розглядати ваш варіант. Будувати нове життя із доньками у Дніпрі вимушена і Марина, бо, каже, усе залишилося на окупованій території. Жінка ділиться, якщо заберуть державні виплати, не знає, на які кошти виживати. Я вважаю, що це несправедливо. Віднімати останнє у людини. Ну, не можна так. Тому що руки і так опускаються. І якщо заберуть останнє, як тоді взагалі существувати, вчити дітей, будувати майбутнє? З 1 грудня 2023 року правила щодо виплати державної допомоги переселенцям змінилися. Якщо вона не працевлаштована, але працездатного віку, то така допомога буде виплачуватися протягом 3 місяців. А якщо внутрішньо переміщена особа протягом цих 3 місяців не працевлаштувалася, не стала на обліку центр зайнятості, не здійснює догляду, то така допомога зупиняється і не виплачується. А з 1 лютого внутрішньо переміщені особи з острахом чекали на нові правила виплат. Проте 26 січня уряд ухвалив рішення про автоматичне продовження державної допомоги. Ухвалюємо рішення про автоматичне продовження всіх виплат для внутрішньо переміщених осіб до 1 березня. З 1 березня запрацюють нові справедливі правила допомоги внутрішньо переміщеним особам. Отже, з 1 березня допомогу подовжать ще на 6 місяців для переселенців, зокрема пенсіонерів, людей з інвалідністю першої або другої групи, для дітей з інвалідністю, сиріт або позбавлених батьківського піклування, а ще для тих громадян, які стали на обліку центри зайнятості або працевлаштувались. В уряді кажуть, такі зміни потрібні, аби заохочувати переселенців знаходити роботу. Та пані Марина з Луганської області на це має свою думку. Хотілося б, щоб більше народ підтримували таких людей, як ми, щоб не забирали останнє. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».